I die. Dai. Якоб з монах, а ромок саме, що зближує. Спробуйте яєчну лукшу, Міліна. Така яєчна, така домашня. Створіть свою карту романтичних місць України на rafaello.com.ua. Вигравайте планшети та сертифікати на романтичну вечерю. Рафаело донесе ваші почуття. Я знаю тебе. Ти впевнено йдеш до мети. Я відчуваю твою енергію в кожній своїй деталі. Ти бажаєш вийти на новий рівень. А що ти говориш, що це оборота була? Та до нового. Твоя енергія змінює світ довкола. Новий Honda Accord. Все починається з тебе. Я помітила, що з корму Purina One вона змінилася. У неї хороший апетит. Вона сповнена енергії. У неї здорове травлення. І такі сяючі очі. Почніть годувати вашу кішку Purina One сьогодні і оцініть видимий результат вже за 3 тижні. Purina. Ми запросили жінок, щоб розповісти їм цікаву правду про їхні гелі для душу. Дай банан. І ще цей кружечок-тестер реагує так само, як ваша шкіра. Якщо звичайні гелі для душу так зневарлюють його, лише подумайте, що вони можуть зробити з вашою шкірою. Дав особливий. Його революційна формула змінює все. Повні приємні душами, які очищаючі компоненти та живельний комплекс нутрію мощі доглядають за вашою шкірою. Це нове, це інше, це турбота, це Дав.